склад чистий, за освітою інженер-автомеханік. Та за професією не працює. Захоплюється вирощуванням бонсаїв, міні-дерев у горщиках та східними практиками. Організовує його тури у Карпати. Каже, відколи почав займатися йогою, його життя змінилося. З'явилося більше енергії у вигляді тих самих грошей, більше енергії у вигляді радісних посмішок, людей навколо, красивих, життєрадісних. Йога для нього не просто можливість вдосконалити тіло, а й простір для духовного розвитку. Це й спосіб зрозуміти себе, стати ближчим до природи, каже Влад. Тому вважає себе натуристом. Заняття йогою босоніж на траві у нього починаються з літа і тривають до осені, поки дозволяє погода. Є ряд якихось таких фізичних явищ, да, які впливають на здоров'я людини. От сонце, наприклад, воно завжди світить цих людей, ніби люди ходять, і вони навіть не усвідомлюють його енергію. Так само і з землею треба просто доторкатися, тому що там, наприклад, від неба йде один заряд, від землі інший, і це ніби проходить через наше тіло. Зайвий одяг та взуття, а особливо зі штучних матеріалів, заважають зв'язку людини з природою, переконаний Влад. На набережну Тернопільського ставу він приходить щоранку. Є якісь внутрішні бажання стати зранку і прийти сюди, от, повідчувати землю, позайматися і далі продовжувати потім свій день вже в більш такому гармонійному стані. Щастя, напевно, полягає в відчутті свого місця в цьому світі і в деякій мірі відкинення якихось аспектів свого его. Стаєш простим, добрим до всіх, розуміючи, що все навколо – це єдине.